Особливе свято. Людям із розумовою неповносправністю влаштували справжній фестиваль дружби. У Львівському парку культури для них організували різноманітні майстер-класи та ярмарки. Усе для того, аби подружитися зі звичайними людьми. Дійство символічної назви «Ковчег дружби» організовують тут уже вдруге. Веселощі, радісні обличчя та щирі усмішки – саме так фестують друзі спільноти «Ляш-Ковчег». На святі зібралися не прості люди, а учасники майстерині з розумовою неповносправністю. Та навіть такий діагноз у житті не стає їм на заваді. Богдан вже вдруге на фестивалі друзів. Чоловік тут майстер на всі руки. Найбільше мені сподобалося те, що я лимонад продавав людям по 10 гривень. В майстер-класах я найбільше люблю такий класи, бо я малюю, я цей художник. Участь у фестивалі міг узяти кожен. Друзі запрошували усіх, аби поділитися радістю життя. Мешканка навчально-реабілітаційного центру «Джерело» тут почуває себе як риба у воді. Для мене цей фестиваль – це є можливість прийти з друзями на територію, де ти нормальна і де ти не є прозорий. Бо зазвичай для повноправних людей, як я їх називаю, двоногих, ми дуже часто прозорі. Містяни та друзі відриваються наповну. Для них влаштували зірковий концерт та танцювальні конкурси. І навіть витівки погоди не стали на заваді для розваг. А перепочити після активних забавок можна на майстер-класах. Це є вишивання ізониткою. І це є вишивання на папері різних таких узорів. Він полягає в тому, що маємо ззаді такі стібочки, впереді у нас виходить гарний узор. Ну і тут є певна схема, певна послідовність дій, яку вивчають друзі і роблять. Нього нема, нічого нема. Тут можуть бути задіяні як і діти, так і дорослі. Ми намагалися організувати такі майстер-класи, які можуть бути цікаві для різної вікової категорії. Тут є майстер-клас з аквагриму та майстер-клас з махенді. Як запевнили організатори, основна мета цього фестивалю – показати містянам та туристам, наскільки обдаровані учасники спільноти. А друга мета, яку ми перед собою ставили, це зібрати кошти на будинок підтриманого тимчасового проживання для людей з розумовою неповносправністю. Минулого року ми вже проводили такий фестиваль і нам вдалося зібрати четвертину потрібної суми. Цього року ми підраховували, що потрібна на 2019 рік сума – це близько 180 тисяч гривень. Наразі ж у спільноті перебуває 63 людей із розумовою неповносправністю та 33 асистентів. Наталя Галецька, Мар'яна Гудзій, Сергій Хорсун. Правда тут.